якщо ви кажете, що я ставлю оптичні питання, я вам поставлю прямі запитання. Скажіть, ви знаєте, хто мав стати наступним президентом? Правду говорять чи теревені, що у вас навіть не було зброї там на пагорбах, щоб відстрілюватись? От ви навіть зараз дивитеся мені ось сюди. Але і вам дивляться між бровами. Що ви сказали їм? Вася. Вітаю тебе. Вітаю. Пізнаєш? Штірліц ніколи так не був близько. Це інше обличчя, вибачте. Рідко кому за життя дістається епітет легендарний. У нього він є. Російські політичні та воєнні злочинці, звиклі до безкарності, нікого не бояться. Його жахаються. Його прізвище вже вивчили від Калінінграда до Сахаліну, від Туви до Дагестана. Географія його діяльності неосяжна і невідома нікому. Генерал, який має честь, Кирило Буданов. Пане Кирило, дякуємо вам за те, що ви погодилися на інтерв'ю і знайшли час. Дуже радий, що все ж таки ми з вами змогли зустрітися сьогодні. Думаю, що все в нас вийде. Так. Ну, якщо Буданов дає інтерв'ю, значить десь розвиднюється. В людей, очевидно, є така реакція і буде 100%. Я хочу почати з того, я вчора перечитала стрічки і з'явилася інформація про те, що ви розмовляли з родичами полонених. І у мене до вас запитання, а важко говорити з родичами людей, які зараз ув'язнені в Росії? Важко їм дивитися в очі? Ну, це таке, знаєте, внутрішнє, я би сказав, ментальне питання. Ну, чи важко людині взагалі спілкуватися з будь-якими людьми, які знаходяться, ну, скажімо так, в біді? Ну, одностайно відповідь буде так. Якщо взяти саме цей випадок, мені важко, це перше. По-друге, це не можна назвати таким якимось страшним тягарем для мене, тому що ми діємо і ми вирішуємо їх проблеми. Проблеми когось ми вже вирішили, проблеми інших в стадії вирішення. Вони надихнулися оцими 215 людьми, яких випустили і ви звільнили? Ну, ви ж чітко розумієте, що кожна окремо взята сім'я чекає окремо взяту людину. Свого? Взагалі, я думаю, що вони отримали від мене досить чіткі відповіді і сподіваюся, що отримали надію. А це найголовніше. І надію, яку, я сподіваюся, я зміг їм надати, ми підкріплюємо фактами. Просто знаю, як... До вас була ще одна людина, яка не витримала такої тяжкої розмови з родичами, правда, людей, які потонули. Я маю на увазі Путіна і Курськ. І я знаю, що він не витримав цієї розмови з родичами, і закінчилося все скандалом і навіть там рукоприкладством, коли він розмовляв з жінками, з дружинами тих, хто ще був живий на той момент, але потонув в Курську. Ну, думаю, не зовсім буде коректно зараз зрівнювати мене з Путіним, але відповідаючи на ваше питання, у нас все пройшло достойно і, в принципі, спокійно. Якщо ми будемо продовжувати тему про обмін, вже дуже багато версій пролунало з боку різних і політиків, і політичних експертів, і військових експертів щодо того, як же так сталося, що обмін відбувся в день мобілізації. Як так сталося, що Путін відпустив, а потім оголосив фактично в той самий день мобілізацію по Росії. Ну, ваша версія. По-перше, я відповідав, таке питання мені якраз, приблизно таке питання мені ставили і на тій зустрічі, і на інших, рідні і близькі, людей, які знаходяться в полоні. Я, як тоді, абсолютно відверто знову вам це скажу. Цей обмін не готувався за один або там два-три дні. Цей процес йшов біля трьох, навіть трошки більше, ніж за три місяці. І дата, вона постійно, скажімо так, була в процесі, вона була плаваюча. І приблизно 18 числа ми вийшли на цю дату. А події, які сталися в країні-агресорці, ну вони просто, ми йшли паралельно, скажімо так, з цим. Вони вже не могли зупинити цей процес, ну, що і сталося 21 числа. Ну, але це велика стратегічна навіть помилка. А хіба Росія зробила єдину стратегічну помилку за останній час? Ні, їх дуже багато.
Були в процесі обміну і в процесі підготовки цього обміну якісь такі періоди стишення, періоди шантажу? І взагалі від чого залежить от сам темп процесу домовленостей про обмін? Від успіхів ЗСУ чи навпаки? Якщо ЗСУ перемагає, то відповідно обмін стишується. І таке питання вже теж чув. На жаль, відповідь моя може комусь не сподобатись, але ці процеси, вони йдуть теж паралельно. На успіхи в наступі ЗСУ або відсутність успіхів у наступі ЗСУ впливає виключно на кількість тих полонених, якою ми можемо апелювати під час наших домовленостей щодо обміну. Це процеси не пов'язані, вони йдуть виключно паралельно. Як так сталося, що ви обміняли, ну, фактично, вершки? Ну, скажу так, що це наше спільне велике досягнення. Я коментувати це зараз не хочу, тому що попереду ще багато людей треба звільнити, і ці подробиці зараз, на жаль, не на часі. Їм там сильно дістається полоні? Дивлячись, кому як, причому багато, і я сам вважав, що це більшістю буде залежати від особистості, я маю на увазі, хто саме потрапив в полон, наскільки він медійний, в тому числі, що там казав до цього. Але реальність виявилась трошки іншою. Це більшістю залежить від саме місця, де утримують наших полонених. В певних місцях, ну, скажімо так, ставлення таке, як має бути до ув'язнених. В інших місцях є факти катувань, і досить такі жорстокі бувають випадки катувань. Це залежить виключно від місця, ну, від місця, де їх тримають, і відповідно від тих людей, які охороняють їх нібито в цих місцях. У нас дуже багато серед запитань, люди часто цікавляться, а кого віддали? От питають, ну, з тих, хто відомий нашим людям, наприклад, льотчик Красноярцев, він там чи ще тут? Льотчика Красноярцева ми поміняли, ну, так, місяців вже 4-5 тому. Ага. Його, до речі, я пам'ятаю цей випадок, ми його поміняли на наших пілотів. Якщо не помиляюся, на 5. А в нашому обмінному фонді, ну, в смислі росіян, там залишилися люди з погонами? Це якраз той випадок, про що я вам казав до цього. Тобто, коли наступ йде успішний, у нас збільшується кількість цього обмінного фонду. І, відповідно, збільшується кількість людей офіцерського складу. Ви ж про це мене питаєте. За останні дні таких людей побільшало? Особливо під час успішного етапу контрнаступу на Балаклію і Ізюм. Там була певна кількість такого складу. Угу. Родичі колаборантів, вони є серед ув'язнених? Ну, ми їх не міняли. Давайте так, у мене їх нема. Ага. У вас їх нема? У мене нема. Ну, Медведчук, звичайно. Чи ви знаєте от про його долю протягом днів наступних після обміну? Що з ним? Як керівник спецслужби, я маю певну інформацію, але вона агентурна, і тобто її перевірити станом на зараз досить важко, тому що досить короткий період часу був. І в цьому випадку я трошки утримуюсь. Наскільки я знаю, він намагається пояснити, як треба Росії поводитись з Україною надалі. Його риторика в тому, що треба дотиснути Україну до прийняття певних умов Росії. Це те, що нам відомо. Якщо ви спитаєте мене, чи має це якийсь вплив? Жодного. Це просто ідеї і вислови ще однієї особи. Не більше і не менше. Скажіть, будь ласка, а він мав якийсь вплив на воєнні дії на початку цієї спецоперації? Ну, він мав певний вплив під час підготовки до активної фази, яка почалася 24 лютого. До підготовки, а вже ж мав. Через нього, як я вже багато разів казав, в тому числі через нього проходили кошти
які ми мало оплачувати роботу, скажімо так, людей, які мали стати колаборантами, мали стати гауляйтерами, як прийнято зараз казати. Тобто через нього були спроби фінансування певного, як вірила Росія, руху спротиву тут всередині. Але практика показала, що ці кошти були просто розворовані. Пане Кирило, а от дуже багато говорять про тих, хто мав би очолити Україну. Скажіть, а от ці люди, вони ще в Україні, чи вони вже створюють батальйони в інших країнах? Досить цікаве таке питання, воно ж загальне. Якщо взагалі, то взагалі їх тут нема. Певні особи, можливо, ще десь лишилися, але проводиться досить таки якісна робота. Перш за все, зараз Служба безпеки України, яка значно посилила контррозвідувальні заходи. І ці люди виявляються, навіть ті, кого ще досі до кінця не встановили, не виявили, їх робота фактично зараз заблокована. Нічого вони не можуть. Якщо ви кажете, що я ставлю оптичні питання, я вам поставлю прямі запитання. Скажіть, ви знаєте, хто мав стати наступним президентом? Я якраз відповідь маю абсолютно чітку. Можливо, вона вас здивує, але вони на той момент цього рішення не прийняли. У них було кілька варіантів, хто має стати, але фінального у них не було. Один з найтаких безглуздіших, як на мене, це був варіант повернення Януковича. Його насправді підготували для цього. Як вони собі це уявляли, це навіть важко мені уявити. А два других ви не називаєте? А їх не два других, їх більше було. Я знаю, про ви Царьова маєте на увазі, мабуть, так? І ще певну кількість людей. Їх було більше, насправді. Просто найбезглуздіший варіант – це був Янукович. Бо вони насправді вірили, що він прийде і скаже, я легітимний. Ми мали досить гарну таку агентурну інформацію з його саме середовища, як він готувався. До речі, він сам не дуже так був радий цій ідеї. Але такий варіант був. А хто мав прийти, наприклад, на посаду керівника СБУ? Це люди з СБУ? Я думаю, що так. А на вашу посаду? Чесно кажучи, не знаю. До речі, цікаве питання. Я багато разів цікавився їм, але відповіді поки немає. А на посаду голови Верховної Ради? Теж не було у них. У них не було. Можливо, Медведчука вони розглядали. Неможливо, а одним з. Вони розглядали Медведчука, як на той час ще дійсного народного депутата. Вони ж, розумієте, в чому проблема? Вони хотіли сумістити несумісні речі. Формальну легітимність і свої побажання. А людей, які уособлювали б собою ці два поняття, їх досить обмежене коло. Якби президента Зеленського, як там в пісні співалося, на голубому вертольоті повезли, так як колись Януковича, якщо ми вже про нього згадали, і Штати забрали його, зробили Тихановська слеш. А що б ви робили? По-перше, я був певен, що цього не станеться, і наш президент не дасть заднього. Що, в принципі, всі і побачили. Він з перших годин прибув на роботу, він був там, знаходився в Києві, ніхто нікуди втікати, як колись зробив Янукович, навіть не збирався. А щодо мене, тут все ще набагато легше. Я офіцер, це моя країна, я є посадова особа, і ми б захищалися до кінця. Правду говорять, чи теревені, що у вас навіть не було зброї там на пагорбах, щоб відстрілюватися? На яких пагорбах? Так, ви не на пагорбах, це правда. У нас зброї було багато, і є багато. Ви уявляєте, що зараз почнеться, якщо подумають, що ви на Кримському півострові? Та, раді Бога, нехай шукають. Ви там теж є, так? Я там багато разів був, це моя така друга батьківщина, я виріс в Криму. І ми туди повернемось. Зброя була? Досить скоро. Так, зі зброєю повернемося. Іншого варіанту не існує. У вас зброя була 24-го числа в достатній кількості? Тому що говорять, що там диверсійні групи. Я знаю, що ви говорили про те, як ви провели 24 вересня. Я не буду вас питати. У мене питання тільки, ви спали з 23-го на 24-те?
наш підрозділ спеціального призначення 23 числа був озброєний і був розосереджений. Більша частина, скажімо так, ударна частина вирушила до аеродрому Гостомель, тому що ми мали чіткі плани, як ця операція має починатись. І головний елемент цієї операції – це був саме Гостомель для того, щоб зробити швидкий захід в Київ. В принципі, весь цей план і базувався на тому, щоб на не пізніше, ніж кінець третьої доби, підняти російський прапор над адміністрацією президента. І ми розуміли, якщо затягнути цю висадку і дати змогу Збройним силам розгорнутися, то, в принципі, весь план зруйнується з самого початку. Так і сталося. Хто вам зламав ніс? Ніс? Угу. Це досить стара травма. І, ну, років 20 вже тому. Ну, це ж не велосипед в дитинстві, і правда? І тренування були. Угу. А коли на вас був напад, та, і от була спроба... Який саме? Була, та, я знаю, що було кілька. Спроба підриву була. І коли взяли диверсанта і замовників, ви з тим диверсантом в 20-му році, ви з ним бачилися? А вже ж. Дивилися йому в обличчя? Так, я з ним спілкувався. Ну, а це як вас відбувається якось дивує, чи що? А як відбувається спілкування з людиною, яка мала підірватися? Ну, я все ж таки офіцер, це перше. Ну, і, в принципі, з точки зору нашого права, я є постраждалим, тому я мав змогу з ним поговорити. Ну, постраждалі зустрічаються в залі судових засідань, а ви як? В СІЗО. В СІЗО. І що, ви прийшли і сказали, що за що? Ну, мене цікавили певні аспекти, хто ставив завдання, як готували і так далі. Це суто професійні питання, тому що це наша діяльність, і просто цікаво, як противник діє в таких самих випадках. А як це відбувається? От зло є на людину, яка, ну, хотіла позбавити вас життя? Особисто у мене жодного. Це просто робота. Я, ну, не так дивлюсь на певні речі, як більшість пересічних громадян. Ну, ви прийшли і кажете, це наша Сашко, робота, і ми було? Так само робимо такі дії. Що ви сказали йому? Вася. Вітаю тебе. Так, вітаю. Пізнаєш? Ось були мої перші слова. Угу. Так, він каже, так ось ти який, а ви вже були генералом. Ну, він трошки, ні, я в той час підполковник був. Підполковник. Угу. І далі просто сіли і нормально почали говорити? В присутності співробітника я спокійно поцікавився в певні аспекти, як його готували. Як готували, як вони робили зовнішнє спостереження, як шукали. Це суто професійні питання, ще раз вам кажу. А коли таке відбувається, що людина відчуває? Страшно зразу за родину чи страшно за себе? Ви маєте на увазі мене? Угу. Ну, важко мені відповісти. За себе – ні. Я, в принципі, взагалі за себе не хвилююся. За родину – ну, моя дружина. Я завжди піклуюся про неї, а вона завжди поряд зі мною. Ну, тому... ви думали, що? Якби вона була в машині? Тобто, якби ви сіли вдвох? Якщо я буду постійно думати про такі речі, то можна трошки розумом поїхати. Моє завдання головне – це не допустити такі дії. Коли люди вибирають таку професію, як у вас, головне управління розвідки, ви чудово знаєте, що… От ви навіть зараз дивитеся мені ось сюди. Я знаю цей ваш погляд. Я його щитувала на багатьох інтерв'ю. Ви завжди людям дивитеся між бровами. Але і вам дивляться між бровами, таким людям, як ви. Для чого ви обираєте професію, де треба щосекунди ризикувати і важити життям? Якщо я вам відповім, що мені це подобається, це був мій осознаний вибір багато років тому. Це вас задовільнить? Ні, я просто зроблю висновок, що ви фанатик. Ну, я абсолютно не боюся такого. Я вважаю, що кожна людина має поважати і любити свою спеціальність. Якщо людина фанатично до неї відноситься, це, як на мене, добре. В свою службу ви людей набираєте так само, таких, як ви, під себе? Я не можу всіх обирати сам. У нас досить велика організація.
керівників, ті, які керують оперативно-бойовим підрозділом, так, з ними всіма я в особистому спілкуванні. Я знаю кожного з них, знаю більшість офіцерів і співробітників, які виконують, ну, скажімо так, специфічні завдання, особисто їх знаю. Зараз багато розмов про український МОСАД. І я дивилася військового експерта Ігаля Левіна, який сказав, що в Україні ну, люди вже працюють та, в стилі МОСАДу. Ну, це правда. Але єдина проблема в тому, чи не буде використані отакі спецпризначенці політичним керівництвом. Я сподіваюся, що не будуть. Це ж питання на багато років вперед, так, правильно? Так. Ну, я вам кажу, я сподіваюся, що не буде. В Ізраїлі ці люди не проходять там по відомостях, їх не знають ні в ізраїльському СБУ, ні в ізраїльській якійсь іншій службі. Тобто це ну, абсолютно якась така команда невідомих людей та нікому. Про них не можна спитати, про них не можна там оформити якийсь запит, тому що ніхто про них нічого не скаже. Про їх відомо стає тільки тоді, коли там є провал. У нас так само такі люди не якийсь там оформлений спецпідрозділ. Знаєте, я можу вам цікаву історію з особистого життя розповісти. Це, можливо, буде вам відповідь. Я колись теж працював на закритій посаді, знаходився на ній. І ось у мене була така суто людська проблема в певний момент. Я втратив карточку банківську. Банківська картка в той час була оформлена ще до переходу на закриту посаду, ну, на моє реальне ім'я. Потім я її втратив, а дані вже всі були закриті. Я прийшов в банк, просто ну, зробив дурницю, як то кажуть. Я ну, забув реально, просто не подумав в той момент. Прийшов в банк, кажу, мені треба картку поновити собі. Каже, ну так давайте документи, я даю. Штірліц, ніколи так не був близько. Це інше обличчя, вибачте. Да, був. Тобто це все є, і це реальність. Угу. Данілов сказав, що в перші дні війни вони збиралися в вашому кабінеті. Ну, певна кількість посадових осіб. А хто дуже це? Часто у мене збиралася, давайте скажімо так, силового блоку. Це? Ну, так вийшло. Давайте так це назвемо. Так вийшло. Ну, ви скликали, чи? Ми завжди раді всім нашим колегам. Так, пане Кирило, я зрозуміла. Ви в листопаді вправо на владу, перебуваючи у Вашингтоні, ви були на переговорах в Пентагоні. І ви сказали тоді політикам, які сиділи в студії, що місяць, коли найбільше військ буде стягнено до кордонів Російської Федерації і України, це буде наприкінці січня. Але в мене питання ось якого порядку. Ви відчуваєте якусь моральну відповідальність за те, як люди зараз кажуть, що їх не попередили про війну? Ну, ви ж самі кажете. Я абсолютно так відкрито, в принципі, всіх попередив, що, можливо, насуваються певні події. А що ви вважаєте, що людей треба було кожного попереджати, дивись, такого-то числа, такій-то годині почнеться війна, ну, почався би хаос такий, що ніхто б його не спинив. Я вже мовчу про економічні проблеми, які неодмінно це все супроводжували б. Ну, я так розумію, що ви врахували досвід, тому що той же Данілов сказав, що населенню от з дня на день розкажуть, як вести себе під час ядерного удару. Я утримуюсь від відповіді на це питання. Можу вам сказати єдине. От станом на зараз нема жодних підстав вважати, що ядерний удар в найближчій якійсь перспективі може бути нанесений по території України. Повертаючись до того ж самого Медведчука, та, і всіх, і вас, і нас, здивувало, що росіяни нічого про нас ну, не розуміли. Та?
вони не розуміли ні про нашу спроможність опиратися, ні про наш дух. Хоч вони бачили два майдани і їх страшенно дратували ці майдани і їхні результати. А скажіть, а чому Захід не оцінив цю спроможність українців до опору? Тому що це інша парадигма сприйняття реальності. Росіяни, це трошки теж невірно. Не росіяни не розуміли, пересічні росіяни не розуміють, так, це правда. Якщо ми кажемо про, як мінімум, воєнно-політичне керівництво Російської Федерації, на жаль, там не всі дурні. От, на жаль, для мене це правда. І вони багато хто дуже чітко розуміли, що насправді тут є і що орієнтовно буде. І досить багато посадовців в Росії намагалися не допустити цього. Але, як ви знаєте, в Росії рішення приймаються виключно однією людиною. А йому вносили інформацію досить таки, скажімо так, таку, як хотіли, щоб він її побачив. Крім того, мали місце певні внутрішньокремлівські розбірки, що досить сильно вплинуло на прийняття фінального рішення. Щоб ви розуміли, фінальне рішення по даті і часу приймалося день в день. Час і фінальну дату початку вторгнення – це було біля 15 годин 23 числа. Кожен день до цього вони були вже готові, робимо, не робимо, нарада, наступна нарада не підходить. Отак було кожен день десь 16 чи 17 лютого. Говорячи, тільки закінчується нарада в Путіна, то в Штатах, в Вашингтоні вже знають, про що вона була. А в Києві через скільки хвилин знають, про що була нарада в Путіна? Оскільки я вам зараз сказав, о якій самій годині, в який день була нарада, на якій остаточно прийняли рішення про вторгнення, а ви знаєте, що ми володіли цією інформацією, то маєте зрозуміти, як швидко ми отримували такі дані. Колись під час ефіру ви сказали, зверніть увагу на руку Путіна, і так загадково усміхнулися. Там багато на що можна звернути зараз увагу. Ви розрізняєте двійників від справжнього Путіна? Ви можете считати діагноз? Дивіться, у нас є, скажімо так, фахівці, які на цьому спеціалізують. Я особисто не є. В смысле, путінознавцем, скажімо так. Путінознавцем я не є. Я бачу чітко, коли, скажімо так, зовсім. Там для мене є точно три двійники, яких от я особисто бачу одразу. Скільки їх насправді, треба просто підняти інформацію. Оця мобілізація, та, що відбувається, вона фактично відбулася після того, як Путін повернувся з Самарканда, з засідання ШОС, і пообіцяв і там прем'єру і Індії, і китайському лідеру, що він дуже скоро закінчить війну. Але він приїхав і оголосив мобілізацію. Як ви оцінюєте вплив, говорять, що там на нас впливає Захід, а на Росії дуже сильно, кажуть, впливає там Китай і Індія. Як ви оцінюєте такий вплив і чому він робить навпаки? Я трошки не погоджуюсь з вашим твердженням. На Росію не впливає Китай і Індія. Росія залежна від Китаю повністю. Це абсолютно не самостійна зараз вже держава. Я не кажу, що Китай там якось спонукає Путіна для подальшого ведення бойових дій, або навіть навпаки до припинення їх. Ні. Просто ви маєте розуміти, що Росія – це не страна, світовий лідер, як вони люблять самі про себе казати. Це абсолютно залежна територія, не більше і не менше. Чому він зробив навпаки? А чому вважаєте, що саме така розмова мала місце? А ви знаєте, про що вони говорили? Так, ми знаємо. Мобілізація, не треба її боятися. Насправді це насправді подарунок для нас. Це тільки пришвидшить процес, який вже неможливо спинити. Це його агонія. Вони зараз стикнуться з проблемою, з якою яку ми вже пережили, давайте так назвемо. Це, до речі, історично третій епізод в історії Росії, коли проводиться мобілізація. Це абсолютно офіційні дані. Перший раз це було 1914 року, другий раз 1941 року, третій раз 2022 року.
Зараз буде наступна ситуація. Номінально, є першочерговим завданням мобілізації є поповнення значних, дуже значних втрат підрозділів, які приймають участь у війні проти України, і створення територіальних військ та підсилення прикордонних підрозділів, які стоять вздовж кордону. От ті, що стоять вздовж кордону, там, в принципі, більш-менш це має якесь значення і це їм допоможе. А от стосовно поповнення підрозділів, які зазнали значних втрат, вони зараз стикнуться з наступною проблемою. Що номінально у них буде, ну, до прикладу, там 810-та окрема бригада морської піхоти, яка, в принципі, ну, серйозний боєздатний підрозділ був до початку бойових дій. І зараз він так і буде називатись, 810-та бригада. А от насправді в цій бригаді буде не більше, ніж 20% справжніх морських піхотинців. А все інше це будуть люди, яких забрали просто з вулиці. Ви ж бачите, в відкритих джерелах це все є. Як виловлюють людей і заганяють їх туди. І от командир, який високого рангу, скажімо так, буде приймати рішення на застосування, він буде номінально застосовувати саме цю умовну 810-ту бригаду. А насправді це трошки інше. Зараз говорять про якісь розбіжності між генералами і Путіним. Це ті, хто говорять, видають бажане за дійсне, чи це таке ІПСО? Ну, по-перше, ви знаєте мою позицію стосовно самої особистості Путіна. Да? Я вам не раз казав, що зараз не зовсім він керує Росією. Розбіжності – це не розбіжності. Генерали, які… Генералів багато, різного рівня. Є, скажімо, генерал Герасимов, який начальник Генштабу Росії. Да? А є генералітет, який командує корпусами, арміями і так далі. І вони бачать загибель своїх підлеглих. Вони бачать руйнацію цих частин військових. Вони бачать знищення техніки. Все те, ну, чим вони жили насправді, це ж теж треба розуміти. І вони намагаються пояснити, що це все треба спиняти. Але є політика. І Росія не може зараз, саме зараз зупинитись. Бо це тільки пришвидшить її розділення і руйнацію. Вона, Росія загнала себе зараз в глухий кут. З нього ще є, в принципі, ще реально вийти. Який вихід? Це визнання того, що все це сталося помилка. Помилково. Вони знають, як це показати. Механізми, модель опрацьовані. Нам це дуже чітко відомо. Вихід за адмінкордони 91-го року і почати вибудовувати спробувати вибудовати якийсь діалог з усім світом. Але це автоматично означає трансфер влади. Якщо ви кажете, вони знають, значить... Знають і чудово знають. Значить, цей трансфер, він в чиїхось там мізках прописаний? Давайте скажімо так. Певні підготовчі процеси, вони йдуть. І є суперництво, це не один кандидат, їх кілька. Про певних з них інформація, до речі, в ЗМІ так інколи просочується, про певних – ні. Російський трансфер влади, він дасть Україні плюс? Він дасть Україні плюс лише в одному випадку. Якщо вони приймуть цю парадигму сприйняття світу і насправді захочуть видозмінитись. Це перша умова. І друга умова, що ми чітко зробимо висновки з того всього, що було за всі ці роки. І будемо правильно вибудовувати наступне наше життя. У всіх інших випадках це нічого не змінить. Перед інтерв'ю у нас виникли деякі розбіжності в погляді на одне питання. Давайте. Ні, ми не будемо по другому колу це обговорювати. Мені достатньо важко, тому що в мене є свої аргументи, і я їх обстоюю. А я хочу знайти компроміс саме в цьому інтерв'ю, тому що для мене важливо, щоб воно вдалося.
Я не буду цього приховувати. Скажіть, а чи повинна бути в Україні політика щодо майбутнього Росії? Хто її має формувати? Чи вона вже формується? Ця політика, як мінімум бачення цієї політики, стратегія цієї політики, вона має формуватися, вона формується ким саме? На це питання я не надам вам зараз відповідь, я його пропущу. І нам треба розглядати всерйоз два варіанти. Перший – це вибудовування стосунків з видозміненою Росією формально, якщо пройде ця умова трансферу влади і визнання помилок. Тоді формально Росія позбавиться певних своїх територій, які вона багато років тому анексувала. Але, в принципі, Росія буде виглядати як Росія. Вона може перетворитися на справжню федерацію, щось на кшталт конфедерації, бо зараз у них тільки назва федерація, насправді це як унітарна держава з жорсткою вертикаллю влади. А другий варіант – це випадок розділення Росії і створення на тій території, яку вона зараз займає, мінімум 3, а реально від 5 і більше нових держав, державоутворень. Деякі військові експерти говорять російські, що за заворушеннями в Дагестані стоїть начальник ГУРМО Буданов. Ну, знаєте, мені багато певних там подій в світі зазвичай приписують. Я нормально до цього ставлюся. Ми працювали і працюємо по Кавказькому регіону, це правда. Але, ну, на жаль, для мене я не можу сказати, що це особисто моє якесь досягнення. Це багато в чому результати безглуздої політики, яку проводить Російська Федерація. Всі ж розуміли, що якщо ти оголосиш мобілізацію, то треба, ну, хоч якось формально надати суспільству відповідь. А нащо ми її проводимо, коли, спираючись на офіційну риторику, у нас все добре? Ну, всі ж це розуміли. Розуміли і розуміють далі. І що далі стали робити? Нічого не пояснили і почали просто, ну, хапати людей на вулицях, заганяти їх примусово. Все, що відбувається зараз, це абсолютно послідовні речі. Говорять, що на газогоні знайшли візитівку Буданова. В целофановому пакетику? Так, прив'язано. Ну, що ж, приємно чути. Угу. Більше не буде ніяких коментарів? Ні, а які можуть бути? Знаєте, раніше була візитка Яроша. Можливо, і її теж там знайдуть. Я думаю, що там, де Ярош вчився, там ви викладали. Ну, дякую вам. Росіяни обговорюють просування ЗСУ на Білгород. Це ж чуток. Ми ж перейшли до чуток, як ви розумієте. Наскільки реальною може бути така перспектива? Перш за все, ми повернемо наші адмінкордони станом на 1991 рік. Тобто з Кримом, з Донбасом і всіма іншими зараз тимчасово окупованими територіями. Я розмовляла вчора з харківськими вчителями, вони сказали, що так, трошки стало тихіше, але все рівно росіяни ставлять свою артилерію на ближче до нашого кордону, і все рівно вони обстрілюють і села, і достатньо важко там все ж таки в прикордонні. У нас коли з'явиться воля військово-політичного керівництва ліквідувати от такі обстріли? Ну, давайте так. Все, що можливо, військово-політичне керівництво зараз робить. Треба розуміти, що ми певною мірою трошки обмежені в засобах дальнього ураження по тій причині, що війну ми ведемо вже 8 років, і все те, що було у нас в достатній кількості за цей час, значною мірою використано. Бити в певних випадках навіть нема чим на такій дистанції зараз. Але ми постійно перезброїмось. Це процес довгий, на жаль, я маю це сказати відверто. Але довго це не буде мати місце. Взагалі вся ця війна, ну, не такий вже довгий час буде продовжуватись. Скоро це закінчиться. Мені Арестович подарував значок 2-3 неділі. Ні, я вам передарую. Я ж ніколи його не казав 2-3 тижні. Я, якщо пам'ятаєте мої вислови, десь в кінці травня розповів, як буде алгоритм дії відбуватись. Я тоді прямо сказав, що червень місяць, на жаль, для нас буде, ну, негарний, будемо ми трошки втрачати. В липні буде умовний застій такий. В серпні
почнемо потрошки рухи на відновлення своєї території, які будуть зрозуміли всім, будь-якому пересічному громадянину. Взимку війна значною мірою стихне. І ось після зимки почнеться завершення цього конфлікту. Виходом на першому етапі на адмінкордони станом на 91 рік. Не боїтеся прогнози давати? Ні, не боюсь. Американський генерал сказав, що влітку Україна зайде в Крим. Ну, він же, давайте так, це сказав американський генерал. Це його особиста думка, він спирається на якісь факти, які відомі йому. Я спираюся на ті факти, які відомі мені. Я вважаю, що це все буде не влітку, а до кінця весни. Можливо, трошки раніше, тут в днях можна помилятись. В алгоритмі ні. Чому ви не хочете обговорювати тему про наявність шпигунів у вищому військово-політичному керівництві? Я не хочу обговорювати цю тему. Ця тема просто не мені адресована. Я не є контррозвідувальним органом. Це не моє профільне питання. А от ви говорите, що ви не великий путініст, та, але ви точно відрізняєте там декілька сортів лайна. Так, є таке. А чому ви робите такий виняток для наших політичних бонзів? Я ж вам ще раз кажу, я не маю об'єктивної інформації для того, щоб апелювати. Просто так сказати на людину, ти зрадник, вибачте, це не до мене. Якщо є факти, їх можна довести, тоді будь ласка. Говорять, що у Ставці живе такий звірьок, як заздрість, ревність. Ви відчували, що ви за оці місяці війни, та що там за місяці, от з листопада ви якраз дуже сильно виросли. Ви усвідомлюєте це, що ви піддали в вазі, не фізичній, звичайно. І чи не відчуваєте ви на собі ревність з боку Верховного Головнокомандувача, там, з боку, я не знаю, Данілов може ревнує там вас до слави чи ще до чого. Щось таке водиться? Ну, з боку Верховного Головнокомандувача, точно я не відчуваю заздрощів. Це, як на мене, очевидно. З боку інших, особливо, нічого такого не відчуваю. Взагалі, як це не дивно, але навіть в нашій державі, де розбрат, як то кажуть, між членами однієї команди, це в принципі нормальне явище, як за старим українським прислів'ям, на два українці три гетьмани. Ну, це ж теж наша правда. Але в принципі під час війни всі змогли консолідуватись і працюють всі виключно на перемогу України. Ну, у вас чоловіча команда, навіть судячи з того, маленькі хлопчики грають в футбол і сваряться. Як це відбувається зараз? І чи є втома, чи є оце, знаєте, вчителі кажуть, вигорання, так? Вигорання немає, і це абсолютно зрозуміло, тому що ніхто не має права зараз сказати, знаєте, я втомився. Бо це вже не, скажімо так, не так я в мирний час, багато людей кажуть, я там не можу зупинитись, тому що там за мною люди, там ідеали якісь і так далі. Ні, зараз все досить легко. Якщо зупинимось ми, вони нас просто знищують. Не тільки нас, а й всіх тих, хто насправді зараз стоїть за нами. Під час війни ми дуже багато чули про російських олігархів, що з ними відбувається, хтось виходить в вікно. Там хтось в Іспанії знаходять його повішеним або там стріляє там, дружину, дітей і сам стріляється. Але про росіян там, ми знаємо про Тінькова, ми знаємо роль Абрамовича, та не всю, але так вершечками. Але ми не знаємо нічого про наших олігархів. А що з ними відбувається? Ну а кого саме ви маєте на увазі? Є путінознавцем, так, в принципі, не є олігархознавцем, але, певною мірою, можливо, зможу відповісти вам. Ахметов, Коломойський, Порошенко, Пінчук і Фірташ. Стосовно пана Фірташа, тут якраз легше буде. Він в відомій вам країні, там, чекає на вирішення своїх проблем. З західними країнами, перш за все, я маю на увазі судочинство їх. Угу.
Це його особиста справа. Всі інші перелічені вами особи, подобається чи це чи не подобається, вони як були тут, тут в принципі і лишилися. Mm-hmm. Який є вплив? Не можу я відповісти вам на це питання. На тому що певні процеси. З них, певні з них намагаються допомагати, як волонтери, як то кажуть. Да? Певні з них ну, ніяк не діють, скажімо так. А ви знайомі з ними? Я з ними особисто, ну, переліченими вами особами, певну кількість з них я, скажімо так, кілька разів в житті бачив. Угу. А як вони з вами поводяться? А як вони можуть зі мною поводитися, коли ми кілька разів бачилися? Ну, вони вітаються, вони... Ну, ви думаєте, у мене починається ранок з того, що мені там дзвонить умовний олігарх, каже, привіт, я так радий тебе чути? Ні, це а не так. А до війни? Ну, до війни у вас була довоєнна історія, очевидно, стосунки, я ні? Я абсолютно не вважаю себе заангажованою якоюсь людиною, на кого може мати вплив хтось із олігархів. Їхня історія закінчується? Так, повністю. Багаті люди лишаться, олігархи – ні. Це такий загально, скажімо так, загальносвітовий зараз тренд. Так буде по всьому світу. Цей процес йде і він продовжиться. Чи були спроби замахів на ліквідацію вищого військово-політичного керівництва, відомих в Україні людей, журналістів, публічних осіб? Маєте на увазі за останній час? Угу. Давайте так, я знаю про багато намірів і підготування до цього, але ще раз кажу, весь сектор безпеки і оборони зараз працює ну, набагато краще, ніж до 24 лютого. І всі такі випадки, ну, вони присікаються в зародиші. Угу. Задуми і підготування до такого були. Реалізацій, ну, як бачите, слава Богу, не було. Але... Це навіть не початок кінця, це такий процес, який в розгарі, як то кажуть. Царь нанімав тебе в охрану таких, як ти. Я знаю цей випадок. Ну, так давайте ми зараз їм пред'явимо. Що Київська Русь, центр в Києві. Правильно. В чому давайте. Проблема? Давайте пред'явимо. Найближчим часом, мабуть, що і Росію перестануть питати про щось. Та ви що? Да. І ви про музей Булгакова нічого не чули? Які виклики на найближчі півроку? Нам дозволять мати той обсяг зброї, який ми захочемо мати. А хто в світі зможе нам заборонити? Коли ми говорили, ми забули проговорити про Росію, коли ви сказали, як вона має змінитися. В мене було питання про кризу, про офіцерів, так, а про Легіон Росії. О, Легіон Росії, російська опозиція. Наскільки гурмо в курсі, ну, про Легіон Росії, зрозуміло, ви в курсі, очевидно, чим він займається. А от російська опозиція, чи можна покладатися на неї в питанні зміни Російської імперії? Можливо на неї покладатися. Я особисто... Але я б не покладався, так? Да, ну, до кінця в це не вірю. По одній простій причині, що багато в чому російська опозиція, та, яка от зараз, як то кажуть, у всіх сприймається як цей вислів, вона не сильно та і відрізняється від тієї влади, яка є зараз по відношенню щодо, перш за все, нашої держави. Багато хто з них абсолютно відверто кажуть, що там, ну, Крим – це територія Росії, все це треба визнати там, і так далі. Тому потрібні інші люди. І інше сприйняття реальності, інша парадигма, як що хочете. Росія має усвідомити, що ну, часи змінилися. Це вже не, ну, це не Радянський Союз. Подобається це чи не подобається, все. Цей час пройшов. От те, що ви намалювали, що відбувається зараз з Росією, ну ви не сказали, що там це ну, конкретна агонія та, з Росією саме. Але це навіть не початок кінця, це такий процес, який в розгарі, як то кажуть. Це закінчиться руйнацією, я ж вам кажу. Руйнацією просто є варіанти, при яких Росія розділиться на інші абсолютно не пов'язані між собою держави. Да? От, як, до прикладу, там, всі, в принципі, розуміють, там, Ічкерія. Да? От що, в принципі, Ічкерія має спільного з Росією? Нічого.
інша релігія, інша мова, інша культура. Там взагалі немає нічого. Або Росія залишиться плюс-мінус в тих межах, окрім анексованих нею територій. Я маю на увазі не Крим зараз, це само собою зрозуміло, а інші, які за цей час були анексовані. І формально збереже свою цілісність, проте почне жити насправді по-новому. Ви мені неприємний випадок нагадали, коли ви сказали, а що там спільно в Ічкері з Росією в Берліні під час сутичок на 9 травня росіяни кричали ічкерійцю, який гордо заявив, що я ічкерієць. Вони йому кричали, да наш цар нанімав тебе в охрану таких, як ти. Я знаю цей випадок. Ви знаєте? Да. Ну, було так. Дуже неприємно за цим спостерігати, так. Тому що вони з усіх людей роблять, знаєте, другий сорт. От з усіх просто. Я ж вам і сказав відповідь. Треба зрозуміти, що це, ну, часи змінилися. Не можна жити тим, що було там 70-80 років тому. Не можна жити тим, що було до 1917 року. Ну, ми так можемо дуже далеко зайти, розумієте, була раніше Київська Русь, ну так давайте ми зараз їм пред'явимо, що Київська Русь, центр в Києві. Правильно. В чому давайте. Проблема? Давайте пред'явимо. Я за це. Я вела питання, коли ми почали говорити знову про Росію і лібералів, до того, а чи Україна, пам'ятаєте, перед війною дуже багато там під час політичних ток-шоу лунало, а Україна об'єкт чи суб'єкт? От жодного слова про Україну без України не можна говорити. Та, ну і от, значить, всі ток-шоу були заправлені на цю тематику. А зараз, скажіть, Україна веде якісь переговори в якості суб'єкта переговорного процесу про те, наприклад, щоб відбулася денуклеаризація Російської Федерації? Україна буде це вимагати? Повинна це робити? Ну, мені дуже приємно, бо це якраз моя позиція, яку я особисто постійно в спілкуванні з моїми колегами з багатьох країн, а також при будь-якій нагоді доношу. Це одна з позицій, яку я постійно відстоюю. Це зміна режиму, денуклеаризація Росії, ну, певною мірою демілітаризації. Тільки це нам дозволить, не нам, як Україні, а взагалі світу, дозволить спокійно дивитися в майбутнє. Тому що зараз Росія – це, по суті, такий ядерний терорист з дубиною, який розмахує і каже всім, я зараз застосую ядерну зброю. При тому, що чітко розуміє, що, в принципі, не дуже він може її застосувати, але все ж таки лякає весь світ. І весь світ, ну, під постійним цим, ну, психологічним тиском знаходиться. Це треба спинити. Спинити це можна виключно зміною режиму і денуклеаризацію. Кому потрібно зараз ядерний терор у світі? Де нікому. Російська еліта, в них вже є запит на співпрацю з українською владою? Запит, так, цей запит існує. Я вам більше скажу, багато хто, скажімо так, з місцевих еліт потрошки, дуже обережно намагається налагодити контакти будь-яким чином із Україною і через Україну з країнами Заходу. Цей процес йде вже кілька місяців. І досить активно йде. Угу. Тобто в них своїх вольфів вистачає? Так, це ще раз доводить те, що, ну, якщо Росія не отямиться, вона розділиться. І ці лідери, вони вже починають усвідомлювати, що їм, в принципі, комфортніше жити, скажімо так, керувати своєю країною, а не просто жити в Російській Федерації і так далі. Знову всі сидять і думають, що там за 20 ешелонів в Білорусі, що там за 20 тисяч військ Російської Федерації, яких мають десь розселити, що там за поїздка Лукашенка до Путіна в Сочі, з чим він повернувся. І чи взяли з нього обіцянку таки піти? Або він винятковий як гуртожиток? Тут дуже легко буде вам відповісти. Перше, згадайте, скільки разів вже ви чули, що от завтра точно білоруси нападуть. І згадайте, скільки разів я, даючи, ну, на своїх публічних виступах, казав, що вибачте, цього не буде. Там по різних причинах, інколи пояснював, інколи просто не пояснював, казав, що це спеціальна інформаційна операція. Ну, цього нема. Значить, щодо тієї поїздки, згаданої вами, 26 числа ви маєте на увазі,
керівництво Російської Федерації намагалося умовити Лукашенка, ну, вступити в війну. Там є певний, скажімо так, формат, який вони їм запропонували, це я не буду зараз озвучувати. На що Лукашенка в притаманній йому рисах характеру, да, там, дуже красиво намагається спетляти з цього. Ну, тобто він не відмовляється і не погоджується. І робить насправді усе, щоб це не сталося. Він зробив дуже багато лиха для України. Це правда. Перш за все, він надав свою територію для того, щоб Російська Федерація здійснювала вторгнення в Україну і обстріл України. Але він боїться цього. Він зробить все, щоб Білорусь туди не вступила. А російські війська пройдуть? Куди? Через Білорусь? Якщо вони 20 тисяч? Знову нададуть їм згоду на це, пройдуть. Але, по-перше, нема цих зараз 20 тисяч, про які всі чомусь кричать, що вони вже там, їх там нема. Коли це буде підготовка до такого процесу, ми будемо про це заздалегідь знати. І будемо приймати адекватні міри. Як ви гадаєте, доля білоруського президента, йому вдасться цього разу домовитися з Заходом? Домовитись стосовно чого? Ну, дивіться, завжди казали, що Лукашенко – це такі лагідні теля, які двохматок все. Да? Тобто він бере кредити від Заходу, він бере кредити від Росії. І так, між крапельками, як казав покійний Леонід Макарович. Ситуація досить сильно змінилась за цей час. Це тільки люди, які, ну, скажімо так, виключно з телевізора черпають відомості про Білорусь, можуть такими критеріями зараз апелювати. Білорусь в значній, дуже значній мірі зараз залежить від позиції Китаю. І вони будуть, скажімо так, озиртатися і питати виключно Китай. Найближчим часом, мабуть, що і Росію перестануть питати про щось. Тобто він не просто так сидів на диванах, так, в Самарканді? Ну, ви маєте розуміти. І запопадливо дивився. Я ж сказав вам. Китай, на відміну від Росії, це насправді впливова зараз держава. Росія – це виключно залежна територія, не більше. Суперечки в суспільстві. Ви за ними спостерігаєте? Цікавитеся дискурсами? Знаєте, в мене нема просто на це часу, насправді. Та ви що? Да. І ви про музей Булгакова нічого не чули? Я чув, але давайте так, це не та тематика, з якою я там прокидаюсь і засинаю. Просто не по адресі, як то кажуть, це запитання. А що з мирського життя вас цікавить? Це досить таке важке, знаєте, для мене зараз питання. Зараз ви мене просто в тупик зараз поставили. Не знаю, ви маєте розуміти, я живу на роботі. Я от за добу до початку бойових дій повністю переселився на роботу і тільки змінюю місця дислокації, але я живу на роботі. Тому мені важко відповісти вам, що саме зараз мене може так цікавити. Я це розумію, пане Кирило. Ви це говорите зараз для глядачів, які, можливо, трошки вже втратили, знаєте, зв'язок з реальністю і через саме цю київську ситуацію, через те, що, слава Богу, сюди не прилітає, через те, що відкриті кав'ярні, через те, що можна випити кави. Так. Тому ви це пояснюєте зараз людям, тому що так, як ви працюєте, працюють зараз на передовій наші хлопці, і це повинні розуміти люди. Тому ви не мені пояснили зараз, ви пояснили зараз тим, хто трошечки вже, знаєте, в кого розвиднілося, от, завдяки, в тому числі і вам, спасибі вам. Ну, дякую чесно. Вам за це. Так. Які виклики на найближчі півроку? Виклики в якій сфері? Війна. Так, нових викликів вже, в принципі, не може бути. Знаєте, коли люди кажуть, там, певні експерти, в тому числі, ось там, не можна допустити ескалації. Це абсолютно некоректне висловлення, тому що у нас абсолютно зараз така конвенційна, справжня війна, в якій застосовується, це, до речі, єдина зараз така війна за останні, ну, мабуть, що біля 30 років. Абсолютно пряма конвенційна війна, в якій застосовуються абсолютно всі існуючі види озброєння.
от не можна вже зробити ескалацію, тому що все, що можливо було, все, що в світі в принципі існує, вже використане. Тому які можуть бути нові виклики? Ну, я не знаю, може ви бачите якісь ще можливості падіння Росії в прірву. Ну, наприклад, він ще щось вигадає. Що він ще може? Ну, ядерний удар ми не беремо. Та, це останній аргумент. Що це ще останній аргумент, зробити? Який просто поставить крапку. От саме в той час, якщо російське керівництво наважиться на такі дії, але ще раз підкреслюю, крім того, що вони кричать про це з екранів телевізорів, насправді вони чітко розуміють, чим це все обернеться для них. І таких планів у них зараз нема. Вони... Тобто референдум був останній з мирного їхнього плану, так? Так, тут же ж теж буде цікава ситуація. Ну, проведений референдум, так званий, да? Вони там покажуть там, за 90%. Показали. Та я ж кажу, в різних територіях різні показники, але 90 і вище. Так. А тепер же ж наступний крок. Що з цим всім робити? Знаєте, в сусідній з нами території, так звана Придністровська Молдавська Республіка, такий референдум проводився вже двічі. Двічі Російська Федерація казала, проводимо референдум, приєднуємо. Двічі референдум провели, двічі нічого не зробили. Зараз у російського керівництва буде кілька днів на те, щоб прийняти остаточне рішення. Нам дуже чітко відомо, що станом на зараз жодного рішення вони не прийняли. Тож ще раз кажу, вони чітко знають, як їм вийти взагалі з цієї всієї ситуації, патової для Росії і яка руйнує Росію насправді. Ну, ці кілька днів, вони, я так розумію, вони і для нас. Тобто, чи є запрошення на переговори української сторони? Стосовно референдумів? Ніякого. Тобто ви хочете сказати, що референдумом вони не тисли на Україну, щоб Україна сіла? Вони тиснуть і на Україну, і на весь світ. Ану, введіть з нами в діалог, прийміть наш, не діалог, а прийміть наші умови. Або ми зробимо ще більше, ще гірше для всіх. Ну, що зміниться? Тут є, навпаки, досить таки цікавий інший бік цього питання, і яке великою мірою і спиняє зараз багатьох в Росії. Що якщо визнати зараз результати референдуму і приєднати офіційно ці території до Російської Федерації, то будь-яке втрачене, навіть невеличке село, для них втрачено, це втрата території Російської Федерації для них буде. А це, в принципі, неприпустимо. Дуже легко пояснити, ну, можна, скажімо так, пояснити ще росіянам, що вони там перегрупувались, зробили тактичний відхід, там покращили свою тактичну позицію, відійшовши з того чи іншого населеного пункту. Бо війна для них йде на інші території. А якщо, умовно кажучи, це територія Росії, то втрата навіть невеличкого клаптя землі – це, ну, соціальний вибух в Росії. Як пояснити, що Україна забрала у Росії якесь місто? От як, в принципі, це зараз пояснити для росіян? Соловйов вже кричав, скільки можна, ми втрачаємо город за городом, що це таке? Да. В тому та й справа. Але вони втрачають місто за містом, яке окуповано ними. Воно не їх, воно просто окуповане. Вони можуть вважати, що воно російське, там, будь-який формат. Але от коли вони втратять будь-який населений пункт, який, ну, для них офіційно, для нас, зрозуміло, це не має значення, але для них офіційно є територією Росії, ну, тут вже буде зовсім інша історія для них всередині. Дуже багато людей цікавить до інтерв'ю, та офрек. Не було ще запису, ви сказали, що у нас достатньо можливостей далі продовжувати війну. А людям треба, знову ж таки, ваше звернення. І щоб ви спробували їх переконати в тому, що у нас є. Тому що люди кажуть, ну як так, ленд-лізу все немає і немає. Та, ми постійно залежимо від цього крапельного шляху постачання зброї. Ну, я можу свою думку вам висловити виключно. Це треба, по-перше, ментально перестати прив'язувати себе і події, які є в нашому житті, до позиції інших країн. На жаль, це шлях в нікуди.
От допоки ми самі не почнемо виробляти зброю, да? Самі її нормально ремонтувати, експлуатувати, закупати в достатніх для нас обсягах, ми постійно будемо в певній залежності від інших держав. Я дуже з глибокою повагою підходжу до всіх наших міжнародних партнерів. Вони дуже сильно нам допомагають. Так, зрозуміло, без них нам було б зовсім скрутно, скажімо відверто. Але без власного виробництва ми, навіть коли виграємо зараз цю війну, ми не зможемо. Бо ті обсяги зброї, які фактично утилізовані на цій війні, їх не може покрити будь-яка держава світу. Нам дозволять мати там той обсяг зброї, який ми захочемо мати? А хто в світі зможе нам заборонити? А хто нас скував відсутністю ядерного озброєння? А хто нас скував неіснуючим Будапештським меморандумом? Це, до речі, дуже гарне питання. І це і є, скажімо так, всі ті помилки, які були зроблені в нашому минулому, їх відлуння, от зараз ми всі розльобуємо. Але треба навчитися робити висновки на своїй історії. А є там приказки, що дурень вчиться на своїх помилках, розумний на чужих, там мудрих не допускає. Ну давайте хоча б вже на своїх почнемо вчитись. Не можна повторювати помилки минулого. Ви думаєте, не прогнуть наше керівництво, партнери? Я певен в тому, що Україна в найближчій перспективі стане новим центром, як мінімум, Східної Європи. І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна, розуміючи, що ми всі будемо частиною єдиного цивілізованого світу. Тобто ніхто не виходить за рамки, скажімо так, цивілізованого поводження, але ніхто не зможе нам диктувати, що нам робити, і з ким робити, і як робити. Знаєте, я абсолютно впевнена в тому, що Україна виграє війну. Але я не можу бути впевнена в тому, як ми будемо поводитися, ми, українці, після війни. Мені здається, що Путін абсолютно помилився, коли він пішов зі зброєю, тому що в нього була достатньо якісна стратегія, як на срачах нас сварити. І Україну можна було, ну, там, одним пальцем штовхнути саме в сварки. І Україна пересварилася. Ж пам'ятаєте, я вам казав, на два українці три гетьмани. Це стара правда. Правильно. От коли в них не вийшло зараз з війною, будемо говорити там в present perfect, так? Коли в них не вийшло з війною, вони можуть вдатися до вже опрацьованої, прокатаної їхньої технології сварки серед українців? І чи ви помічаєте вже такі паростки цих технологій? Вони не зможуть. З єдиної причини, тому що їх самих вже не буде. Я ж вам сказав, Росія йде до руйнації. Цей процес не зупинити. Є ще один у них шлях виходу з ситуації, я про це вам вже казав раніше. Але в будь-якому випадку, навіть якщо вони приймуть той варіант, ну, на найближчу певну кількість років вони не зможуть тут ні на кого впливати. Війна ще буде в Україні з залишками Росії? В майбутньому, з новими територіями? Ну, так. Це досить складне питання, на яке, на жаль, окрім Бога, ніхто вам не відповість. Після перемоги ви будете один з тих, хто буде обстоювати мілітаризацію України? Я завжди виступав за мілітаризацію, виступаю за неї зараз, абсолютно відверто, не соромлю свої позиції. Нашу безпеку може гарантувати нам виключно наша сила, більше нічого. Вас не ображає, коли говорять, що війна – це надто делікатна штука, щоб довіряти її військовим? Не ображає, тому що це виключно вислови певних людей. Ну, давайте доручимо це, до прикладу, тим людям, які ці вислови кажуть. Я завжди виступаю за експерименти в житті. Ну, будь ласка, давайте зробимо це. А чи погодяться вони на це? Я певен, що ні. Як ви думаєте, якою повинна бути політика держави щодо воїнів, які завершать свою службу і повернуться з перемогою? Держава має всіляко про них піклуватись і пам'ятати їх великий подвиг.
має бути популяризація. Ну, якщо хочете, можна назвати це культом військових. Це має бути. Це не може бути так, як було до 14-го особливо року, коли ну, військове це щось таке несерйозне, як то кажуть. Як мінімум несерйозне. Вас ображало це, коли ви були військовим? Мені було неприємно. Мені було це неприємно. Ну, проте сильно це мене не бентежило, якщо відверто сказати. А ви давно вирішили піти саме в військову службу? Ну, як? Давно, мабуть, ну, що давно. Не в 11 класі, я маю на увазі. Раніше. Набагато раніше? Раніше. Так. І батьки? Не були проти. А що зі змієм? Та на наші все добре. Досить сильно збільшився в розмірах. Ви коли його востаннє бачили? Знаєте, кілька днів тому я його насправді бачив. Тому я кажу, досить сильно збільшився. Ну, це правда, що взяла ваша дружина його? Ну, так. А вже ж. Чого ви вирішили його всиновити? Я люблю досить тварин. Взагалі, в принципі, вдома. Тварин. Мені подобається тваринний світ. Ну, воно зрозуміло, що ну, як йому пощастило? Я думаю, що він це розуміє. Як можна було кинути ну, кошеня одне на скелі? Це не можна таке робити. Що ви будете робити після війни? Які плани? Знаєте, як то кажуть, слава Богу, але для розвідки завжди є робота. В будь-який час, мирний, воєнний, вона є завжди. Головне завдання – це упередити події, а не по факту сказати, знаєте, от так вийшло. Тому робота для нас буде завжди. А якщо не про роботу? Я все ж таки думаю зараз про роботу. У вас червона стрічка – це якесь бажання? А в мене нема червоних стрічок в житті взагалі. А ви маєте на увазі це? Так, є певне бажання. А чорна? Це з монастиря мені подарували. Чорна? Чорна, от, бачите. З монастиря? Так, там от ікона маленька. Ага. Ви вірите? Да, я християнин. Спасибі вам величезне за те, що знайшли час і що витримали такі, здавалося б, питання, які не відносяться до вашої професії, професійної діяльності. Дякую, мені теж сподобалось дуже з вами спілкуватися. Було бажання якихось журналістів послати? Було. Один раз було таке серйозне бажання. Наше? Німецького. Мене? Німецького. Німецького. Да. А що, хто вам щось дозволить, а чи спитали ви дозволу там і так далі. От все в нього було в такому стилі. Угу. Чи задоволені ви цим інтерв'ю? Так. Людям буде що послухати. Піде в народ. Це правда. Я зніму тоді мікрофон. Спасибо. Можливо.